ми продовжуємо наше віщання. Воно тимчасово перервалося. На нашому зв'язку був попередньо Женя Карась, точніше Євгеній Карась, який є комендантом. Алло. Я жду. Добре. Так, ми трохи загубилися. Повертаємося в ПТС. Гайфокс. Я думаю, що це наші люди. А, ось дитина. Я зрозуміла. Я зрозуміла. А ми поспілкувалися з комендатурою, так? Да? Ага. Так що нам повідали про творчі акції, які відбулися. Ми зупинилися, власне, останнього разу на інфраструктурі маленького міста Майдан і на страшних історіях про жінок-волонтерів, які приходять до нас. Зашкоджуйте корону. От, Але це було у 2004-му. Я думаю, що зараз люди стали вже трошки більш відоміші. Відоміші? Так. Думаю, що вони платять за ці послуги. Я думаю, що вони хочуть вже отримувати більш гарантованіше. Хоча тут іноді є дивний контингент. Я думаю, що тут може повторитися ситуація і на місці синіх керівників я би сюди засилав не один десяток таких активістів. Але не знаю, чому таке не роблять, бо це реально знижує величезну кількість боєздатних вояків. Але це, якби це звучало від когось іншого, це звучало як провокація. Це ти зараз хочеш дати підказку, так? Від мене це звучить просто як тролінг. Тролінг тих, хто зараз стосується, називаючи себе вождями опозиції, тролінг тих, хто зараз стосується, називаючи себе адміністрацією чи провладними партіями. Та ти вже даєш анонс на вечірню програму тролінгу, так? Так, це вечірня нічна програма. От. І також тролінг тих, хто стоїть на охороні. Тому що, якщо люди прийшли сюди стояти, то має стояти він як людина, а не лише його якась частина. Тому що коли стоїть частина людини, а людина не стоїть. А що ти маєш на увазі під частиною людини? Ну якщо стоїть частина охоронця, а він лежить, то користі від такого охоронця мало. Ну логічно. Це якісь фізіологічні. Якщо чесно, я сприйняла спочатку, що ти маєш на увазі, що через сцену настільки промивають мозок тим, хто стоїть на Майдані, що ми фактично втрачаємо цілісну особистість, яка б мала б виконувати якісь певні функції, і залишається лише тіло, яке як опозиція, так і якісь привладні органи хочуть собі якось використати, і не сприймаючи нас всерйоз, часто і постійно. Ну, це також, але так, проходимо. Ми проходимо до бурбулярі. Деякі мої думки більш, якби так, влучно і цілісно. Я так більш, якби, на електоральний рівень тут теж не прозахований. Але нас дивляться ж не тільки тут, нас дивляться і за кордоном, і не за кордоном. Я думаю, що можливо, не цей канал, але якийсь інший дивиться вона. Це сміття, яке вивозять, до речі, вивозять щоночі, його збирають, бачите, чисто на круги. В туалети можна заходити, не закриваючи ніс. Причому, що цікаво, мені здається, що під час свят Хрещатик таким чистим ще ніколи не був. Оце дивовижно. Власне, тобто тут настільки все кліар, все прибирається, все самосвідомо. Ну, запах насправді трохи є, але не такий настільки сильний, який був в перші дні, коли були студенти. О, дивіться, яка панда.
Панду геть! Панду геть! Панду геть! Панда не актуальна, реально? Звичайно! Вон, біля ялинки нашої. Але панда топчеться по недопалку і може собі ногу пошкодити. Бачиш? Недопалок, вон вона його. Оп, оп, наступила. А, чекайте, чекайте. Можна запитати, а панду б'ють? Бо люди кричать панду геть. Панду геть, так. Панду геть, панду геть. Це жорсткі тролі. Вам часто кричать панду геть. Панда агресивна. Панда точно. Дика панда, я думаю, що точно геть. Якби якась неадекват. З боку сидячого всередині персонажа. Ну, може, він не знає цього прикола. Якщо він новенький, то... От люди відпочивають біля групки. Це нові девайси, раніше вони були вертикальними. Так, також дивіться. Тепер стали горизонтальними, бо тепер вимагає горизонтальна структура, вимагає набагато менше енергії, ніж вертикальна. Парець так пече, що... На це саме прикрашання. Це ті самі генератори, які нам іноді вночі дають оцей специфічний дир-дир-дир, який заглушує сцену. І з цим боротися ніяк неможливо, через те, що вночі його навантажують кошками та іншими енергоспоживаючими пристроями. От, тут де ялинка, ця будується зараз, тут стояла наша машина спільна ТВ, ну, моя машина, зверху на якій був генератор, але попросили її звідти. А що це таке буде, власне? Ну, це буде вертепна ялинка. І попросили звідти машину прибрати, ну, я підтримую це двома руками, тому що вертеп набагато важливіше, ніж генеруюча інфраструктура. А там крапличка знаходиться. Навіть відмолюють, цікаво, що там. От, а тут гріється. Ви бачите, життя кипить в повному розгарі. Можете передати привіт. Заходимо зараз сюди і потім будемо йти в прес-центр. Так, ми майже вдома. І в прес-центрі там будуть вирішуватись якісь технічні проблеми. Мабуть, певно, вимикаємось поки що.